Черкащанкам, котрі затрималися допізно на роботі або у інших справах, відтепер не страшно повертатися додому. У місті почав діяти велопатруль. Це звичайні хлопці без форми та звань, які проводжають жінок додому. Все, що треба зробити, набрати необхідний номер телефону і отримати чоловічий захист на темних вулицях міста. Поки їх п'ятеро, але ентузіасти переконані, що такий приклад пошириться і приживається в інших містах. Доброго дня, це велопатруль. Мені сьогодні потрібна ваша допомога. Вечором ви зможете мене зустріти? Аби не йти у темряві Черкасами самій, Ірина Начепуренко викликає хлопців-волонтерів. Віднедавна у місті для самотніх дівчат і жінок таку допомогу пропонує велопатруль. Хлопці організували групу, яка допомагає супроводити додому жінку, яка допізна затрималась на роботі. Він провів мене без происшествий додому, виявився дуже милим, смішним хлопцем, дуже гарно провели время. Ну, якоби хлопці молодці, що согласились. Якоби придумали таку групу на щит велопатруля. Хлопці заступають на варту з настанням сутінків. Поки їх лише п'ятеро. Тих, хто хоче доєднатися, суворо інспектують. Але найголовніше, аби волонтеру виповнилось 18 і він мав велосипед. Ніяких корисних цілей. Тобто ми просто допомагаємо. У нас немає ніяких там, ну, щоб вони платили або ще щось. Ми просто допоможемо. Якщо у чоловіка такий настрой, він согласен, він вежливий, озивчивий, тоді без проблем. Хлопці поділили своє чергування на райони в залежності від місця проживання. Все, що потрібно зробити дівчині, подзвонити або написати волонтерам у соціальній мережі. Я думаю, що благодаря такому движенню люди стануть довіряти більше друг другу і обезопасить людей, що ли, які повертаються додому. Вперше такий патруль організували у Запоріжжі. Хлопці сподіваються, що добровольці, які готові задарма провести дівчину додому, колись з'являться у кожному місті України. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.